ковідна статистика знову зашкалює. Українці масово штурмують центри вакцинації. У низці регіонів лікарні переповнені. Де ситуація найскладніша? Амбітна мета. Президент в Одесі закликав відновити науково-дослідний флот із 30 суден. Як саме збудують в Україні чи придбають за кордоном? Індекс борщу. Як змінилися ціни за рік і у скільки обійдеться українцям головна національна страва? Культурне виховання. В Одесі злодіїв засудили до читання творів. Якою літературою каратимуть і що на це кажуть самі крадії? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. Знову ковідний рекорд. Майже 27 нових тисяч нових хворих за минулу добу, а от видужали утричі менше людей. І це максимум інфікувань за весь період пандемії. Торік на піку чергової хвилі показники були на рівні 15 тисяч. Зараз у лідерах заражень Одеська та Дніпропетровська області, обидві у червоній зоні. Взагалі, якщо подивитися на карантинну карту, то оптимізму не додається. Жовті лише два регіони – це Закарпаття і Кіровоградщина, 8 областей червоні, решта помаранчеві, але деякі на порозі почервоніння. Серед тих, хто готується до локдауну Київ, суворі обмеження у столиці запровадять із понеділка. Для вільного життя тепер потрібен буде ковід-сертифікат або негативний ПЛР-тест. Тож у місті ажіотаж. Як і в інших червоних регіонах, люди побігли робити щеплення. У медцентрах черги. Чи є ще вакцина та яка саме? І як записатися на укол? Про все це розкаже Ярина Марків. Локдаун для нещеплених. Вже завтра столиця увійде в червону зону епіднебезпеки, та обмеження не стосуватимуться повністю імунізованих. Ходімо з'ясуємо, чи спостерігається вакцинальний ажіотаж в переддень жорсткого карантину. Некарантинна черга у безкарантинне життя. Гуртом і без натяку на соціальну дистанцію. Ось так зо 30 українців чекають на укол в плече. Всі будуть вакциновані, але не можна там стояти. Та на зауваження лікарів ніхто не реагує. Усі хочуть якнайшвидше і без черг. Та не виходить. Навіть записаним через Хелсі доводиться ставати в ряд. Я записалася на вакцинацію, записалася заздалегідь. Але коли я прийшла на час свого запису, була велика черга. Розумієте, в мене вдома четверо дітей. І це очікування для мене не є дуже добрим. Тому це викликало моє обурення. І більшість із присутніх тут лякає не сам ковід, а обмеження, що ані в магазини, ані в транспорт без сертифіката не пускатимуть. Не будуть пускати на роботу. Тобто, якби не було таких суворих мір, ви б, можливо, і не щепилися? Не вакцинував себе. У цій амбулаторії від початку вакцинальної кампанії щепилися понад 30 тисяч українців. Третина з них за останній місяць. Медики буквально падають із ніг. Кажуть, працюють понаднормово, без вихідних. І це при тому, що бригади вже збільшили. Запис на вакцинацію повністю заповнений по електронній системі на 2 тижні вперед. Люди йдуть без запису. Зараз напливі, от сьогодні трошки незручно людям, але ми стараємося, намагаємося вже там і 2 бригади, щоб це було максимально швидко. А це вже інший центр вакцинації. І черга тут не менша. Близько 1000 людей щодня щеплять у цьому столичному пункті вакцинації. На противагу 400, як це було місяць тому, до посилення карантинних вимог. Про дисциплінованість не йдеться. Тут також натовп, але у масках. Бистро дуже проходить. Ми почуваємо. Поки що добре, але чекаю. Сказали 30 хвилин почекати. Це вже мій, що я потім нікуди не зможу зайти, ні в яку установу, ні в кінотеатр. Може, ні в магазин. Ми не розраховували, що буде локдаун. Це просто наше рішення. Жена сказала, що дочка вакцинувалася і нам сказала, не відкладайте йти, доні. Ну, записати прийшли сьогодні, може, попадемо. Проблем із вакцинами, кажуть медики, немає в жодному пункті щеплень. Препаратів достатньо і на вибір. Є і Pfizer, і Moderna, і CoronaVac. Темпи імунізації істотно пришвидшилися. На сьогодні в Україні вже імунізувалися понад 17 мільйонів громадян. 2 дозами з них – більше як 7 мільйонів. Ярина Марків, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер».
Дефіцит кисню у ковідних лікарень – головна тема цього тижня. І хоча ситуація не критична і панікувати не варто, як кажуть у МОЗ, та одразу у кількох лікарнях кисневе голодування таки настало. Наші кореспонденти побували у ковідному стаціонарі і на підприємствах, де кисень виробляють і, що важливо, безкоштовно розвозять його по лікарнях. Спокійний вдох, видих. Такий вигляд із середини має черкаський стаціонар для хворих на ковід. Це справжнє пекло і для пацієнтів, і для медиків. Потік швидких до лікарні не припиняється. І це за умови, каже анестезіолог Олег Бердник, що сюди везуть лише вкрай тяжких пацієнтів. Загиблі є майже щодня. Найважче – моральний фактор. То, що у вас є оснащення, є ліки, не завжди дає гарантію того, що ви можете повпливати на ситуацію. Головні ж ліки проти ковіду – це кисень і його стабільна подача. Усі 130 пацієнтів стаціонару підключені або до концентраторів, або до централізованої системи. Пані Ольга вже йде на поправку. Лікар їй дозволив на кілька хвилин у день знімати кисневу маску. Та ще кілька днів тому дихати самостійно вона не могла. Взагалі не дихала. Мене з Золотоноші перевезли сюди скорою. Оце тиждень назад. А там я вже почти не ходила вже. У Черкасах до осінньої хвилі захворюваності почали готуватися ще влітку і обладнали додаткові резервуари для кисню. Зараз система працює безперебійно, каже головна лікарка. Жодного разу, в принципі, при всій важкості вирішення питань, ми не були без кисню. У нас не було такої проблеми, щоб наш стаціонар залишився без кисневої підтримки. А ось так відвантажують кисень. Після першої коронавірусної хвилі підприємство «Черкасиазот» пройшло сертифікацію свого кисню і зараз стабільно постачає його в медзаклади. Робота не припиняється ні вдень, ні вночі. На сьогоднішній день акціонерам прийнято рішення весь медицинський кислород відгружати в медицинські учреждения країни безплатно. В першу чергу ми обеспечуємо Черкаську область, також відгружаємо Ніколаївську, Полтавську, Запорожську, Хмельницьку, Київську область. На сьогоднішній день координатором є МОЗ, і по рознарядці МОЗ ми відправляємо щоденно порядка 20-25 тонн з учетом остатків медицинського кислороду по країні. Не сидять, склавши руки, і на підприємстві «Рівне Азот». За рік вони збільшили потужності в десятки разів. Тут кисень відвантажують переважно в балони для всіх лікарень області і абсолютно безкоштовно. Час лікарень взагалі не має своїх балонів, тому ми в цій ситуації пройшли на уступки і безоплатно віддали 95 балонів по 5 лікарням, які, власне, балонопарка на сьогоднішній день просто не мають. Виробляють кисень і на Сєвєродонецькому Азоті. Його постачають у лікарні Луганської і Донецької областей. Там потужності дозволяють виробляти до 500 кубів щогодини. Аби допомогти медикам, підприємствам груп ДФ довелося в рази збільшити виробництво кисню. І відвантаження в лікарні там не зупинятимуть. Ми довго не хотіли піаритися на темі медицинського кислорода, тому що допомога в спасенні людських життів, мені здається, не потребується особого піару. Але оскільки в медійному пространстві дуже багато кривотолків, переключ інформації, ми сьогодні повністю медіа дадим всю інформацію о том, чого і скільки випущено. Якщо кратко, три заводи Осхім, це Ровно Азот, Черкаси Азот і Сєвєродонецький Азот за год в 15 раз наростили об'єм производства медицинского кислорода. Хіміки работают 24/7. Хіміки сейчас стоят в одном ряду с медиками. От их работы, от слаженности, от взаимодействия зависит человеческие жизни. На Черкаському Азоті нині виробляють і відвантажують щомісяця до 600 тисяч тонн кисню. В рівному обсяги виросли майже вчетверо. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер. За липовий ковід-сертифікат підозра справжня. Надію Савченко, колишню депутатку та героя України, таки притягнуть до відповідальності. Як написав у Фейсбуці міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, перед законом рівні усі. Савченко загрожує штраф 850 гривень або арешт до 6 місяців, або ж обмеження волі до 2 років. Останнє слово за судом. Підробні довідки про вакцинацію екс-депутатка показала українським прикордонникам у Борисполі, коли поверталася із сестрою Вірою із Туреччини. Вимкнути соцмережі і увімкнути мозок. Так емоційно Володимир Зеленський сьогодні закликав людей вакцинуватися, бо це єдиний вихід припинити щоденні смерті від ковіду. Про це президент говорив в Одесі, куди приїхав на конгрес місцевих та регіональних рад, а ще перейменував два іноземні криголами. Із літака на морвокзал. Саме там основна частина візиту Володимира Зеленського до Одеси. Він прибув на конгрес місцевих і регіональних влад.
Починає з приємного. Дає імена суднам. Криголам Джеймс Кларк Росс, який купили у Великій Британії, тепер називатиметься «Ноосфера». Він доправлятиме антарктичні експедиції на станцію «Академік Вернадський». Сьогодні тут ми передаємо нашим українцям, нашим науковцям, нашої арктичної станції «Академік Вернадського», ми передаємо криголам. Був придбаний нашою державою, Україною, це вперше. А от судно «Бельгіка», яке Україні надала Бельгія, отримало назву «Борис Олександров» на честь покійного директора Інституту морської біології Національної академії наук України. Нині в нас це єдине науково-дослідницьке судно, та плани в президента амбітні – відродити цілий флот. Ми чекаємо масштабну на найближчі 5-10 років програму відродження науково-дослідницького флоту, 36 наукових суден, із них 12 океанські, льодового класу, дуже символічна цифра. Все дуже просто, стільки, саме стільки суден становив науковий флот України у 1991 році. Не обійшли увагою на конгресі і наболілі питання тарифи. Голова президентського офісу Андрій Єрмак наголосив, влада зробила все, аби втримати зростання тарифів. І нагадав, що уряд та регіони підписали меморандум про ціну на газ, за якою вона не може перевищувати 13 гривень за куб. Деякі керівники діють всупереч підписаного меморандуму. І на сьогодні це дійсно не в дуже великій мірі, але провокує підвищення тарифів. Влада зробила і робить все для того, щоб тарифи не підвищувалися. Тому спекуляції на цю тему не можуть бути. Не спекулювати просять і на темі коронавірусу. Зеленський укотре закликав місцевих чиновників докласти якнайбільше зусиль і прискорити темпи вакцинації. Бо без колективного імунітету на Україну чекає крах. Оксана Вовк, подробиці, телеканал «Інтер». Про допомогу Великої Британії у розбудові нашого флоту і не тільки говоритимуть під час офіційного візиту Володимира Зеленського у Сполучене Королівство. Українська делегація на чолі з президентом поїде у Глазго на конференцію ООН з питань змін клімату. Але переговорний майданчик такого рівня – це чудова можливість для нових домовленостей, контактів, двосторонніх зустрічей. Тож, чого очікують від візиту, ми маємо змогу дізнатися просто зараз від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Він з нами і на прямому зв'язку. Пане міністре, добрий вечір. Чи ви мене чуєте? Добрий вечір, чую. Розкажіть, будь ласка, про цей візит президента до Великої Британії. По-перше, коли це відбудеться, яка головна мета та яких результатів ви очікуєте? Дійсно, візит насамперед спрямований на забезпечення участі України у зустрічі країн-учасниць Конвенції ООН з питань зміни клімату. Україна має амбітний план щодо захисту довкілля, є низка ініціатив президента. Будемо про водневу енергетику говорити, про трансформацію української економіки, але буде також двосторонні зустрічі президента з главами держав та урядів інших країн, де будуть обговорюватися двосторонні питання наших взаємин. І зробимо важливий крок в розвитку співробітництва з Великою Британією з розбудови українського військово-морського флоту. А розкажіть деталі, як саме королівство може зарадити у цьому питанні? Що саме ви очікуєте? В частині військово-морського флоту чи зміни клімату? Флоту. Флоту. Ви знаєте, що під час візиту президента Зеленського до Лондона минулого року була підписана угода, відповідно до якої Велика Британія надасть кошти для побудови кораблів для військово-морського флоту України. І це дуже велика, важлива і складна угода. І ми зробимо черговий крок на шляху до її реалізації. І в кінці цього процесу Україна отримує відповідні кораблі, які зміцнять її військово-морські сили. А на яку конкретну суму ви розраховуєте? Скільки коштів? Йдеться про суму, яка перевищує 1 мільярд фунтів. Зрозуміло, дякую. Які ще
питання, окрім флоту, планують порушити? Можливо, наші болючі теми – Донбас, Крим, пандемія? Безумовно, під час двосторонніх зустрічей президента буде обговорюватися і останні загострення на Донбасі, і ті провокації, провокативні обстріли, до яких вдається Російська Федерація. Буде обговорюватись питання мирного врегулювання, будемо говорити про розвиток Кримської платформи і розвиток торгівлі з низкою інших країн, з якими буде президент зустрічатися. Тому треба просто дочекатись, коли ці зустрічі відбудуться. Але все, що відповідає інтересам України, всі ці питання будуть порушуватися на різних зустрічах. І останнє питання. Коли ви плануєте цей візит? Цей візит, конференція розпочне свою роботу в понеділок. Дякую. Дякую, пане Дмитре. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів нам про очікування від візиту президента до Великої Британії. Підтримати Україну, зняти обмеження на постачання Україні летальної зброї партнерів закликали у Пентагоні. Про які саме контракти йдеться і хто, на відміну від Америки, поки що не дав зеленого світла. Дмитро Анопченко все з'ясував. Він у Вашингтоні. Джавеліни, які передали Києву Сполучені Штати, у Пентагоні вважають ще й символом. Мовляв, не просто зброя, сигнал. І щодо підтримки, що Америка надійний союзник і прийде на допомогу в разі потреби, і щодо політики в рамках НАТО, що вслід за Вашингтоном і решта країн Альянсу можуть постачати свою зброю Україні. Цей сигнал у ЄС, очевидно, почули не всі. І в Пентагоні зараз закликали союзників і партнерів все ж таки зняти власні обмеження щодо Києва. Таку заяву зробила під час дискусії в Американському центрі стратегічних і міжнародних досліджень заступниця міністра оборони, яка відповідає за Україну і Росію. Усі союзники мають зняти свої обмеження на постачання летальної оборонної допомоги. Штати вже надали джавеліни. Частину з них Україна додатково ще й купила. І це приклад того, що ми робимо. Але й досі є низка союзників, які зберігають обмеження. Хтось стосовно програм оборонної допомоги, хтось навіть щодо продажу. Купер дипломатично не назвала конкретних країн, яким адресувала заклик. Але аналіз ситуації показує цей меседж до Європи. Та ж Канада, наприклад, ще 2017-го включила Україну в дозвільний список на постачання стрілецької зброї. Вже 2018-го був перший контракт на снайперські гвинтівки. А от у Європі зволікають. У тієї ж Німеччини Київ дуже давно просить штурмові гвинтівки, радіообладнання і бронетехніку. І не подарувати, купити. Але офіційний Берлін відмовляє. Категорично. А політика Німеччини впливає і на переговори щодо цього з рештою європейців. Україна повинна мати можливість купувати засоби, які потрібні їй для захисту. І я би хотіла, щоб ці обмеження скасували. Купер також наголосила, Україна залишається у фокусі уваги американської адміністрації. І якби не вчиняли союзники Америки, тобто змінять вони свою позицію чи ні, Вашингтон продовжить надавати допомогу, яка Києву необхідна для захисту. Чергова партія джавелінів і снарядів для них, яка прибула нещодавно, тому підтвердження. Але пріоритет змінено. І передусім, увага зараз навіть не до сухопутного кордону, а до Чорного моря. І до засобів, які б дали Україні можливість його контролювати. А це і радіоелектронна розвідка, і швидкі патрульні кораблі. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Обстріли, поранення та руйнації – це те, що відбувається зараз на фронті. За сьогодні ми маємо 3 поранених бійців. Ворог обстрілює не лише військові позиції, а й житлові квартали, причому важкими снарядами. Про все докладно Руслан Сміщук, який зараз працює на сході. Поколоті, порізані вибухами дерева, окопи та суворий степ навкруги. Це передові позиції в районі Попасної, що на Луганщині. Напередодні, внаслідок чергового ворожого обстрілу, на цьому напрямку поранено 2 українських солдатів. Але постраждалих військовослужбовців могло бути значно більше. Врятував випадок та міцні укріплення. Ось сюди вдарила ворожа керована протитанкова ракета. Я присів собі в тій кімнаті, це мене і спасло. Там вглиблення є. Прильот тура перших. Там. Ну, я тут думаю, що то таке не пущу, може, думаю, міна чи що. І другий війшов сюди. Останні дні тут суттєве загострення. Кількість ворожих обстрілів зросла, калібри також. Почастішили
обстріли з боку противника, але ми в штатному режимі виконуємо свій військовий обов'язок. Відбулася ротація певного корпусу ЛНР, який доволі було відразу заявлено войовниче налаштовані. Від такої войовничості ворогів потерпають не тільки наші оборонці, а й мирні жителі. Там пойма загорілась, от там ще в огороді впала одна. Одна возле того дому, вон він дом одинокий. Одразу два селища на Луганщині опинилися під вогнем ворожої артилерії. Снаряди били прямо по житлових вулицях. 122-й калібр, самохідні установки, скоріш за все. Були обстріляні населені пункти Тряківка, Трьохізбінка. Всі прильоти були по мирному населенню. Як ви сказали, чи дісталось нам? Ні, нам не дісталося. Люди кажуть, такого тут давно не було, але пам'ять про вогняні 14 та 15 залишила вже напрацьовані рефлекси. Тож, почувши перші вибухи, приходи, як тут кажуть, люди почали ховатися по підвалах. Люстра зашаталась в домі, я встала, отошла. Потім показався хлопок і от запах то лі сіри, то лі чого-то такого. Ну все, я взяла документи, йшла в підвал. Минут 40 просиділа. Коли вийшла, от результат. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». 2 мільярди гривень щомісяця. Така ціна податкових скруток в Україні. Це підрахунки Державної податкової служби. Там зауважили, що кожного місяця нечесні підприємці намагаються збрехати у деклараціях, аби сплачувати менше ПДВ. І такі порушення виявляють у тисячах документів. Подібні афери потрібно припинити. Припинити і заощаджені кошти направити на потреби простих людей. Ці потреби всім абсолютно відомі. Це субсидії, це збільшення мінімальної заробітної плати, це конкретна допомога малому і середньому бізнесу, аби він вижив в умовах пандемії, і це, звичайно, компенсація у регіони за спожиту електроенергію і спожите паливо населення. Бо сьогодні всі міста абсолютно знекровлені. Аби вижити багатьом українцям, однієї роботи мало. За статистикою, чверть усіх людей, які шукають вакансії, хочуть знайти саме другу роботу. Чому жартівлива фраза із радянського фільму «Щоб ти жив на одну зарплату» стала реальним викликом для мільйонів? І що зараз відбувається на ринку праці, розкаже Ірина Розова. Зранку адвокат, а ввечері... Іду тренувати дівчат. У Ганни 3 роботи. Має ліцензію адвоката і як самозайнята веде сімейні справи. А ще паралельно працює в адвокатській фірмі. І на додачу фітнес-тренером у спортклубі біля дому. Каже, колеги-юристи, коли дізналися про її 3-ю роботу, відреагували неоднозначно. Хтось здивувався, хтось підтримав, а хтось... Сміються, в принципі, і пропонують різні спортивні... Змагання пропонують посперечатися, наприклад, давай посперечаємося на те, що ми будемо присідати. Ну, добре, такий спір мені підходить. Ще більше підходить Ганні додатковий прибуток від тренерства, тож тому, хто сміятиметься, готова показати гаманець. А ще завдяки такому ритму дівчина емоційно здорова, якщо одна робота – стрес, інша – розрядка. Я отримую величезний фідбек, навіть коли у кінці тижня мені взагалі нічого не хочеться, ні їсти, ні пити, ні жити, ні дихати, ні спати. Я йду на тренування і отримую емоційне задоволення від того, яку енергію я отримую назад до себе. Вихідних у Ганни майже не буває. І таких людей із 2 та більше роботами у нас чимало. Ми опитали українців на вулиці. Кожен зустрічний або вже має додаткову роботу, або в її пошуках. Ще потрібні кошти для прожиття. Мінімального, нормального рівня на місяць, скажімо так, потрібно шукати додаткові кошти. Зараз в мене 2 роботи, моє хобі, які приносить дохід, це екскурсії по місту. І друга – це основна робота. Я навчаюся на акторку, а вже ж в мене є підробітки і робіти, і роботи різні. Я працюю офіціанткою зараз і маю постійні якісь підробітки на зйомках. Був такий досвід. Я працювала на основній роботі і заробляла якимось рукоділлям, щось шила, щось майструвала, намагалася щось продати. Я пенсіонер, мені 66 років. Я працюю кур'єром.
невзирая на высшее образование, которое у меня когда-то, это все было в прошлой жизни. Підроботку навіть знайти дуже складно. Якщо підкажете, де його знайти, то я теж буду шукати. А знайти можна в інтернеті, напряму в компаніях або ж у рекрутингових агенціях. Тамтешні фахівці кажуть, кількість охочих мати додаткові гроші зростає з кожним роком. Лише за останній попит українців на доп. Працю збільшився на 30%. Побільшало і вакансій. На ринку праці нині руки не зайві. Торговую розницу, понятно, это кассиры, это за прилавок, это работники торгового зала. Если мы говорим про складские, почтовые, это будут комплектовщики, операторы линии, на грузчики, да, там стикеровщики и так далее. А змінив тенденції карантин. Якщо до пандемії робітників здебільшого брали тільки за умови повної зайнятості, то сьогодні компаниям, да, приходится подстраиваться, в том числе под потребности синих воротничков. Однозначно существует, так скажем, обязательный костяк, который, да, там как раз-таки постоянная работа, которая там 2 через 2, но в любом случае появляются дополнительные рабочие места. Там, где, ну, там мы можем говорить про, не знаю, там 1 день в неделю, 2 дня в неделю. Тож шукайте і знайдете, радять рекрутери. Попит завжди породжує пропозицію. І цьому не завада ані пандемія, ані локдаун. Ірина Розова, Василь Сініцин, Василь Дендін. Подробиці телеканал Інтер. Стан економіки у каструлі борщу. Бо саме купуючи на нього продукти, ми просто і наочно розуміємо, і що таке інфляція і співвідношення своїх зарплат і цін. Тож, який він індекс борщу цього року? Кулінарно-фінансовий рецепт від нашої Ярини Марків. Традиційний український борщ. Посмакувати ним дорогого коштує. І коштує дорого. Ціни на інгредієнти національної страви знову пішли вгору. Що ж, пропоную відправитися на ринок і з'ясувати, що і наскільки здорожчало. От тільки доїм і відразу. Підкріпилася? Саме час попрацювати. Вирушаю по продукти для борщового набору на одну зі столичних гуртівень. Спершу треба купити м'ясо. Хочеться вполювати ласий шматочок. Доброго дня! Скільки у вас коштує кілограм свинини? Свининочка коштує 130, 150, 170. Але за такий, як бачимо, доведеться і заплатити чимало. А кілограм яловичини? А яловичина трішки в цьому році здорожчала. М'ясо трішечки дорожче за 200. Торік у цей самий час за кілограм яловичини просили в середньому 140 гривень. Зараз він коштує понад 200, а це на 40% дорожче. Свинина у ціні зросла не так сильно – зі 120 до 150 гривень за кіло. Пов'язуємо здорожчання з кормами в цьому році, вони подорожчали, на жаль. А по-друге, нема кому вирощувати в селі. Вся мова така, як я, і інші люди виїхали за кордон. Я ж грошима вирішила не розкидатися. Беру реберця – 400 грамів. М'ясо ми купили, гайда за овочами. Головний інгредієнт – буряк. Без нього наш борщ не почервоніє. За кілограм відбірного просять 15 гривень. Мені потрібен бурячок для борщику. Суперовий. Думаю, на борщ достатньо. На 13 гривень. Буряк б'є рекорди. За рік додав у ціні близько 6 гривень, а це понад 75%. Обігнати червоний вдалося тільки золотій. Рібчаста цибуля і справді хоче пролитих сліз, бо здорожчала рівно в половину. Здорожчання овочів так почнемо з заправки. Подорожала соляра, подорожав бензин, подорожали хімікати. Не вельми відстала й морква. Нині за кілограм треба віддати від 13 до 15 гривень. Торік коштувала 8. А давайте мені 3 цибулини. І 3 такі хороші цибулинки, і морквинки теж дають, так вам, щоб були гарні, хороші. На черзі капуста. За ось таку головку доведеться віддати 11 гривень. За кілограм правлять 10. За рік білокачанна зросла на третину – із 8 до 10 гривень. Лише народна годувальниця українців не зрадила. Бульба впала у ціні на 15%. У середньому – із 14 до 12 гривень. Картопля цього року добре вродила? Так, хорошо. Урожай буде, будуть люди з картоплею. Беремо кілограм і завершуємо покупки. Наш кошик хай і не повний, та з класичним мінімумом продуктів для української національної страви.
Тож скільки сьогодні коштує зварити борщ? Продуктовий кошик обійшовся нам у 104 гривні. І це лише базові інгредієнти для борщу. Якщо докупити ще томатів, зелені, сметани, сала і чеснику, вартість його впевнено перевалить за всі 150. За нашими підрахунками, це більше на 53%, ніж торік. Варто зазначити, ми брали до уваги середні ціни на городину і м'ясо в Україні в 2020-2021 роках. А що кажуть про таке здорожчання експерти? Якщо йдеться про м'ясо, то зерно, яке виросло в ціні, автоматично призводить до зростання цін на м'ясну продукцію. Це і на птицю, і на велику рогату худобу, і на свинину. Говоримо про цибулю, буряк, моркву. Зазвичай восени ціна на ці продукти стрімко падає, тому що їх продають безпосередньо з поля. Однак цього року ця тенденція чомусь не підтвердилась. Рентабельність вирощування капусти, цибулі та буряка була досить низькою минулого року. Саме тому виробники неохоче засівали під ці овочі свої площі. Україна є інтегрована у світову торгівлю, отже залежить від динаміки світових цін. А що буде далі? Чергове здорожчання, кажуть експерти, бо зростатимуть ціни на енергоносії. Тож українцям радять на зиму робити запаси. Ірина Марків, Василь Миновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Усі дороги ведуть у Рим, принаймні цими вихідними. Італійська столиця готується до саміту лідерів Великої Двадцятки. Хто вже прибув, хто вирішив залишитися вдома і взяти участь у зустрічі онлайн, і які теми на порядку денному, розкаже Тетяна Логунова. Поліцейські кордони на кожному кроці. В умовах посилених заходів безпеки італійський Рим готується приймати саміт Великої Двадцятки. Це буде перша особиста зустріч лідерів групи від початку пандемії коронавірусу. Ми патрулюватимемо не тільки місце проведення саміту, а й усі сусідні райони для того, щоб гарантувати безпеку демонстрантам, які планують провести мітинги. Акції вже почалися. Сьогодні в центрі Риму активісти кількох благодійних організацій вимагали від лідерів двадцятки негайно забезпечити протиковідними препаратами бідні країни, де частка імунізованих і досі мізерна. Сьогодні в бідних країнах світу імунізовано менше як 2% населення. У Європі 60-70%. Так не має бути. Ми зможемо перемогти вірус лише тоді, коли в безпеці буде весь світ. Лідери двадцятки повинні забезпечити доступ до вакцини усім людям, незалежно від того, де вони живуть. Високі гості вже почали прибувати до Риму. Одним із перших прилетіли президент США Джо Байден і Південної Кореї Мун Джеїн. Сьогодні в них заплановані зустрічі у Ватикані з папою Римським. А от лідерів Росії та Китаю в Італії не буде. Вони візьмуть участь у дискусіях по відеозв'язку. Примітно, що від Німеччини буде одразу двоє учасників. У Римі Ангела Меркель представить колегам свого наступника – соціал-демократа Олафа Шольца. До Італії він летить у складі офіційної делегації як чинний міністр фінансів. Утім, братиме участь у всіх зустрічах канцлерки на полях саміту. Сам саміт почне роботу завтра і триватиме 2 дні. Зустрічатимуться президенти та прем'єри в конгрес-центрі «Хмара», який збудував зірковий архітектор Массиміліано Фуксас. Головні теми – боротьба з пандемією, коронавірусу, відродження глобальної економіки та кліматичні зміни. Просто з Рима більшість лідерів вирушать у шотландське місто Глазго на кліматичну конференцію ООН. Тетяна Лунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Відкрити власну ферму чи друкарню у невеличкому місті, та ще й недалеко від прифронтової зони. Раніше ідея такого свого бізнесу здавалася недосяжною. Але американці 3 роки тому створили спеціальний проєкт і фінансують стартапи українців зі Сходу. Чи справді програма працює? Дивіться. Краматорськ, Донеччина. А це звичайний міський завод. Непримітний і зовні навіть занедбаний. Та всередині коїться магія. Колись тут друкували газети, а зараз, щоб не зачинитися і мати роботу, місцеві переформатували і мізки, і руки. Для того, щоб вижити нове направлення, потрібно розвивати.
і розвивають. Виготовляють екологічний посуд, гігієнічні маски, банери, і їм немає рівних. У регіоні вони монополісти, тож усі замовлення їхні. Але так було не завжди. Щоб стати успішними, підприємство доклало чимало зусиль і йшло на ризики. Керівництво взяло пільговий кредит на обладнання в іноземних донорів і вже виплатило. Тепер рахують прибутки і розширюються. У нас на сьогоднішній день, будемо говорити, практично майже 60% – це люди з інвалідністю і переселенці. Підприємство на цьому спеціалізується, тому що це к нам поворачуються тоді і кредити, і налогообложення. Ми якби користуємося льготами. Ганна – на заводі незамінна працівниця. Сюди, до Краматорська, вона переїхала 6 років тому і, каже, не прогадала. Я начинала простым переплетчиком здесь, потом бригадиром, теперь мастером за 6 лет. Так что я думаю, это нормально, хорошо. Рости професійно людям є куди, кажуть на підприємстві. У планах хочуть запустити лінійку екологічних пакетів із кукурудзяного крохмалю. Такого на Донеччині ще точно не робили. Гроші готові надати в американському проєкті USAID. Це програма підтримки колишніх країн СРСР у становленні демократії та ринкової економіки. За останні 3 роки вони підтримали не одне наше підприємство і видали 69 грантів. Проінвестували вже приблизно 20 мільйонів євро. Деякі гроші ці підприємства самі свої інвестують. Ми просто їм допомагаємо консультацію або допомагаємо їм знайти більш вигідні кредити для зростання і нарощування бізнесів. І самі ми проінвестували більше 7 мільйонів доларів зараз. Тож, якщо підприємці хочуть започаткувати бізнес або вдосконалити існуючий, їм сюди. І є і тренінги. Це програма, яка вчить місцевих підприємців, заможніх людей, що інвестувати можна не тільки у класичний бізнес, а ще в інновації, в стартапи. Сама ідея перезавантаження Сходу з'явилася після опитування українців, оскільки більшість асоціює Донбас із бідністю, війною, безперспективністю та депресією. Для нас було дуже важливо створити кампанію, яка би зламала ці стереотипи. Мета кампанії «Схід перезавантаження» саме така. Програма USAID на Сході триватиме ще 3 роки. Донори протягом цього часу готові надати українському бізнесу близько 15 мільйонів доларів. Руслан Сміщук, Василь Бугайчик, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Мир, соцзахист і боротьба із пандемією – це теми, які сьогодні обговорювали на форумі національної платформи «Жінки за мир». Делегати зібралися на Луганщині, і серед них громадські лідери, багатодітні матері та депутати різних рівнів. Женщины подготовили резолюцию, присоединились к всеукраинской резолюции женщин, где мы четко пишем все пункты, как отменить медицинскую реформу, как сегодня помочь медикам, врачам, как дать гарантии по медицинской защите. Потому что кроме мамы, которая знает все хорошо, как вылечить своего ребенка, я думаю, что все остальные эксперты будут отдыхать. А далі про хворобу, від якої помирає кожна третя людина у світі, про інсульт. Майже половина із тих, у кого він стався, отримує інвалідність. Водночас лікарі кажуть, що 80% потенційних інсультів можна уникнути. Про те, що варто знати кожному – далі. Згідно з прогнозами, кожна третя людина, яка зараз живе в Україні, яка є дорослою, протягом свого життя захворіє на інсульт. Пацієнти, які пережили інсульт, невимовно шкодують, що не дотримувались простих правил, які могли б оберегти їх від страшних наслідків хвороби. Це добре знають лікарка Юлія Защіпась та її колеги-реабілітологи. Вони допомагають людям, які постраждали від порушень мозкового кровообігу, відновити звичайні функції, ковтання, рухи та, головне, комунікацію із зовнішнім світом. Пацієнти, вони ніби як діти, які заново навчаються мові. За допомогою комунікації ми висловлюємо свої емоції, свої потреби, а пацієнт не може цього зробити. Тому це теж є катастрофа. Вони там плачуть, да, досить часто на заняттях, тому що, ну, людина розуміє, що вона не може написати, вона не розпізнає букви, не розпізнає слова. Це насправді катастрофа для всієї родини, не тільки для самого пацієнта. За рік в Україні трапляється майже 130 тисяч випадків інсульту. Це один з найгірших показників у Європі. Головна причина – хронічно підвищений артеріальний тиск, на що люди часто не звертають уваги, аж поки це не призведе до фатальних наслідків.
Подумати, що в вашому способі життя сприяє розвитку інсульту. Це малорухомий спосіб життя, надмірна вага, нездорове харчування, от, і, можливо, шкідливі звички, куріння, зловживання великої кількості алкоголю. Визначити ризик страшної хвороби можна за допомогою безоплатного застосунку. Завантажуєш безкоштовно на свій смартфон і даєш відповіді на ті запитання, які є в цьому застосунку послідовно. І він показує, що у вас, наприклад, ризик інсульту протягом найближчих 10 років становить 2-2,5%. Це невисокий ризик, вам просто треба вести здоровий спосіб життя. А в іншої людини він, наприклад, може становити 40%. В такому випадку це дуже високий ризик, висока ймовірність. І такій людині обов'язково треба прийти до лікаря. Медики кажуть, симптоми інсульту легко розпізнати. Це порушення мовлення та характерна асиметрія обличчя. Категорично заборонено самостійно надавати медичну допомогу. Слід негайно викликати швидку і доправити хворого в спеціалізований центр. Від оперативності дій часто залежить життя людини. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Засудили до читання. Днями одеський суддя виніс такий собі літературний вирок двом молодим злодіям. Замість ув'язнення – читання книжок. В обов'язковому списку Тарас Шевченко, Джек Лондон і Марк Твен, бо суддя вирішив, що хлопці вчинили злочин через неосвіченість. Це рішення вразило багатьох і не лише в Україні. Люди зворушені таким гуманним підходом, а наш Андрій Анастасов знайшов і суддю літератора, і тих, кому таки доведеться полюбити літературу. Це Олександр Гарський, суддя Малиновського райсуду Одеси. Саме його вирок став безпрецедентним в Україні. У звичайній, на перший погляд, справі. Два юнаки пробралися на штрафмайданчик і вкрали з автівок дві магнітоли. Але їх швидко впіймали. Горе-грабіжники, втікаючи, залишили рюкзаки з документами. Вивчаючи їхню біографію, Гарський зрозумів – випадок тут непростий. Один з них виріс в інтернаті. Так, без батьків. Хоча батьки свідомо відмовились від нього. Це сама ця обставина вже набагато наводить, так, оскільки одразу такі образи спливають, що людина була позбавлена і любові, і тепла, і материнського. Одному з хлопців 19, іншому 23, розповідає суддя. У нього склалося враження, що обидва ніби діти. Ні книжок у дитинстві не читали, ні світогляду не сформували. Тож присудив один рік іспитового терміну та зобов'язав прочитати пригоди Тома Сойера та Гекельбері Фіна Марка Твена, Біла Ікло Джека Лондона та вірш «Минають дні, минають ночі» Тараса Шевченка. Тобто літературу, яка розкриває цінності життя. Потрібно працювати, потрібно відноситись до людей по-іншому, так, доброзичливо. Потрібно поважати право власності. Тобто це все можна з цих книжок дістати, да. Хлопці живуть у Білгород-Дністровському районі, Руслан – у селі Маразліївка. Працює різноробом у агрофірмі, а у вільний час ремонтує мотоцикли. Каже, можливо, і читав ці твори раніше, але вже не пам'ятає. Тепер доведеться складати іспити з прочитаного виконавчій службі. Я до 7 класу був как бы хорошистом, а потім подрос, учебу забросив. Які є виводи, що більше так как бы не хочеться в таку ситуацію попадати. Взагалі не хочеться з таким більше діла мати. Олександр Гарський зізнається, серед інших суддів іноді відчуває себе білою вороною. Само собою сталося, що треба якось захищати, так, бо суд – це ж не тільки кара, а якесь милосердя. Тобто правосуддя повинно бути із людським обличчям. Я хотів це показати, що ми теж люди, звичайні люди, такі самі, і маємо якісь відчуття, і треба так, мені здається, кожному поступати. За іронією долі, саме в Маразліївській ОТГ, звідки засуджені, кілька років тому стався скандал через бібліотеку. Її закрила місцева влада, нібито через відсутність працівників. І коли вивозили книжки на зберігання в інше місце, робили це практично по-варварськи. Просто закидали їх у причіп трактора. Так чи інакше, у рідному селі Руслана бібліотеки немає. А якби була, чи пішов би він на крадіжку? Питання риторичне. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора. Побачимось завтра.